Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати хліб, який обов'язково потрібно спробувати. Насамперед тому, що він має мега-хрустку скоринку та вражає своїм унікальним виглядом і смаком. Цей хліб називається тигровим. Тож, в 300 мл теплої води додаємо чайну ложку цукру та 7 грамів сухих дріжджів. Залишаємо на декілька хвилин. До 500 грамів просіяного борошна додаємо 1,5 чайні ложки солі та вливаємо дріжджі. Замішуємо тісто і залишаємо в теплі на 1 годину. Обминаємо тісто та формуємо буханку. Ми вирішили спекти 1 велику хлібину, але все ж таки краще розділити тісто хоча б на 2 частини, а можна і взагалі зробити невеличкі булочки. Викладаємо її на присипане борошном деко і накриваємо плівкою, яку краще попередньо змастити олією. Залишаємо ще в теплі хвилин на 30. Тепер готуємо рисову пасту. 60 мл теплої води, додаємо 2 чайні ложки цукру, пів чайної ложки сухих дріжджів, дрібку солі, 2 чайні ложки олії та 50 грамів рисового борошна. Замішуємо однорідну пасту та залишаємо її в теплі на 20 хвилин. Змазуємо рисовою пастою хліб, яка і створює на поверхні хліба неповторний малюнок і надає йому злегка солодкуватий смак. Та залишаємо ще його постояти 10 хвилин. Випікаємо в розігрітій духовці 40 хвилин при температурі 200 градусів. Цей хліб відомий ще під назвою голландський хруст або хліб жирафа. Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.